Значить, якщо ви не знаєте, як і де ховати гроші надійно, отака яма. Все заливаєте підлогу, лишаєте отаку яму. І робите якийсь люк сюди. І все, і надіжно. Коротше, насправді, то не знаю, що робити. Лишив таку, де всі стікаються, всі дороги, каналізація. Лишив, коротше, не залив тут. Тепер не знаю, чи це залити. Ой, чи це залити, чи це робити такий якийсь люк. Бо тут має бути всюди плитка. Це робити якийсь люк. Не знаю. З плитки може.